Сьогодні 63 правоохоронці міського відділу міліції отримали посвідчення учасника бойових дій. Про це та інші новини міліцейської галузі дізнаєтесь з наступного сюжету. З травня минулого року кременчуцькі правоохоронці систематично несуть службу у зоні проведення антитерористичної операції. Міліціянти роблять усе можливе, аби максимально забезпечити правопорядок на проблемних територіях нашої держави. Іменно кременчуцький відділ відзвався на призыв министра внутренних дел и составил основу сводного отряда Полтавской области, который успешно выполнял задачи в городе Изюм и прилегающей территории. И на блокпосте на выезде из города Изюм, охраняя АТЦ, тогда еще находившийся в Изюме, и охраняя дамбу на Красноскольском водохранилище, выполняя патрулирование по городу Изюм. Вы первые столкнулись с теми обстрелами блокпостов. Хто-то столкнувся з кров'ю, товариші ранених. Одним з перших пліч-опліч зі своїми підлеглими у гарячій точці на Донбасі опинився головний міліціонер Кременчука Денис Захарченко. Ми їхали, наскільки я пам'ятаю, одразу ще в Константиновку, але поки ми добрались сюди, розположилися в Ізюмі, тому що в районі Константиновки знаходились вже люди з формування ДНР, ЛНР. Прибыв на место, нами были розданы задачи, там находился как раз и министр внутренних дел, и тогда еще керівник Национальной гвардии, сегодня он министр обороны, которые занимались уже установлением позиций наших избранных сил Украины и Национальной гвардии, и МВД. Я благодарен тем кременчужанам, которые поехали, откликнулись на победу, которая у нас произошла. Нам некогда было решать, когда и куда ехать. Мы вооружились, собрались и уехали. А то, что уже нам передавали наши коллеги необходимые вещи, то, что у нас на сборы у нас было одно полвоскресенье. Сьогодні 63 правоохоронці Кременчуцького міського відділу міліції отримали посвідчення учасника бойових дій. Начальник управління кадрового забезпечення у МВС України Полтавській області Сергій Гаврик особисто привітав бійців і відзначив заслуги міліціонерів, які боронили мир та спокій громадян на сході країни. Служу українському народу. Щодо створення поліції у Кременчуці, то у нашому місті мають набрати 300 патрульних поліцейських. Всі бажаючі стати поліцейським зможуть подати свою анкету, починаючи з 21 вересня впродовж 2 тижнів. Вони будуть прийматися в 2 видах. Вони будуть прийматися як непосередньо на сайті МВД України в Полтавській області, так і будуть прийматися в місті Кременчуці в определеному публічному місці. Скажем так, определенные предложения есть, мы согласовываем сейчас с мэрией города Кременчуга. Відбір кандидатів проходитиме у 5 етапів, а саме тестування логіки мислення, медкомісія, залік з фізичної підготовки, психопрофільний тест та співбесіда. После проведения этих 5 этапов определяются те люди, которые будут приняты на работу в полиции, на них оформляются личные дела, они принимаются и потом впоследствии проходят обучение. Работники полиции Кременчуга будут обучаться на базе Национальной академии внутренних дел. За попередніми підрахунками, в Кременчуці очікують подання не менше, ніж 3 тисяч анкет. По середнім підсчетам буде подано не менше 3 тисяч анкет. Ну, це з статистики інших містів України, подається приблизно 10 анкет на одне місце. То це займе, ну, ніяк не менше 5-6 тижнів самотестування. Таким чином, 2 місяці на відбір кандидатів та 3 місяці навчання, і вже навесні наступного року побачимо роботу перших кременчуцьких поліцейських. Притому дорожньо-патрульна служба ДАІ взагалі припинить своє існування. Як тільки патрульна служба приступить до виконання своїх обов'язків, ті працівники ГАІ, які поступили в патрульну, з ними все зрозуміло, не будуть працювати патрульними ГАІ, такове в місті Кременчуге прекращає своє існування. В частності, служба ДПС прекращає своє існування, іменно ДПС. Ці функції бере на себе патрульна служба поліції. Серед інших новин Денис Захарченко повідомив про хакерську атаку офіційного сайту Кременчуцької міської ради. У п'ятницю зловмисники зламали сайт та замість фото першого заступника міського голови Віктора Калашника розмістили фото Путіна. Этот факт мне стал известен из телефонного разговора с первым заместителем міського голови Калашником. Мною был написан, подан рапорт в дежурной части, зарегистрировали мы материал. Сразу сообщил и в службу безопасности нашего города. Сайт был ими сразу уже заморожен. Сейчас проводим проверку, поназначали все экспертизы для того, чтобы выяснить IP-адрес, с которого пыталось быть проникновение на официальный сайт міської ради. Розповіли правоохоронці і про трагедію, що сталася 5 вересня з однорічним малям. Дитина зникла зі свого подвір'я на Рейвівці. До пошуку хлопчика було задіяно 20 міліціонерів. Ми предполагали, що дитина десь заполз, тому що він ходить ще, в частності,
как следует не умел, куда-то заполз, нами были проверены все прилежащие дворы, там плюс ведется стройка рядом. Также откачано там с туалета, были откачаны жидкостя сезіаторськими автомобілями. На пошуки пішло більше доби. І тільки після другої спроби відкачування нечистот з вуличного туалету тіло малюка знайшли на дні. Вчергове батькам малолітніх дітей нагадують про належний нагляд за своїми чадами.